Відчиняю угоду нашу на 5 секунд вгору і фіксую ось такий непоганий плюсик. Давайте одразу перейдемо до налаштування нашого індикатора. Спочатку переходимо в розділ індикатори і вибираємо індикатор під назвою Bollinger Bands. Далі тиснемо на нього один раз. Зараз я вам покажу налаштування. Вони стандартні, звичайні. Вид хто як хоче, хто ні. А далі таймфрейм наш 5-секундний. Час експірації також самий 5-секундний. Ось. Тут це просто, коли наш тренд підходить до всієї червоної лінії, яка зверху, ми повинні брати і продавати. Але коли ми підходимо донизу, до нижньої лінії, ми повинні брати і купляти. Ось як зараз я вам зможу показати на прикладі. Ось відкриваю нашу угоду на 5 секунд вниз. Ось. І ось, як бачимо, фіксуємо непоганий плюсик знову. Тому користуйтесь.